Наразі група руху визволення підходять до Верховної Ради, де знаходиться наметове містечко на вулиці Грушевського. Основна колона маршу за імпічмент рушили на Аскольдовий проулок, де знаходиться Михайло Саакашвілі. Людей сьогодні в центрі міста досить багато. Це ті люди, які були учасниками маршу за імпічмент. Багато людей приїхало з інших міст. Біля Верховної Ради також чимало силовиків охороняють, патрульне, поліція. Народ України вимагає, щоб Україна була без олігархів.